Їх називають «діти дощу». Цих дітей соромляться рідні, їх не беруть у звичайні школи і виганяють з ігрових майданчиків. Тож малюки занурюються в себе і уникають контактів із зовнішнім світом. Витягти дитину дощу з самоізоляції можна лише завдяки комплексній терапії. І от в такому розпачі батьки приходять, бо більше нікуди. І ти розумієш, що якщо ти зараз відмовиш цій родині, то дитина просто пропаде. Вона буде сидіти вдома і втратить отой шанс на повноцінний розвиток. Про це дивіться у передачі «Діти дощу».